Близько 10 ракетних ударів завдали російські військові по Запоріжжю. Зокрема, били по приватному сектору одного із районів міста. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Житель Запоріжжя Віктор Чугунов каже, почувши потужний вибух, вийшов на причілок та побачив – сусіднього будинку немає. З тої сторони якраз сидів, а воно ж видно отсюди десь. До інструмента добратися в сарайки, там теж все розвалило. З цієї сторони побили, а в хаті там сховали, котелок там упав, ну труба упала, щоб газа вирвала. Ночувати вдома будете? Та ну куди? На цьому місці був великий будинок на дві родини. Нині ж суцільні руїни. А вот тут, кстати, теж наші друзі. Вот я с этой дамой, дочери вместе, она верующая, была хорошая, очень женщина, дочь очень хорошая. Вот, и вот такая беда. А рядышком дом, тут получается финский домик. Вот два дома полностью снесли, две половины. А, учительница моего сына. Ракета. Она не выбирает, кому попасть. Попадает и убивает. А це дев'ятиповерхівка, поруч із якою влучив російський снаряд. Місцева жителька Світлана Прокопенко каже, почувши вибухи, хотіла вийти в коридор, але двері в її квартиру заклинило. Хоча вона не була ні на защелку, ні на що, просто отак закрита. І не могла відкрити. Сусіди визволяли, ну, дергали, поки видернули відкрити. А де ви сховалися, коли почався обстріл? Отут. Коли вже ви... визволили мене, то тут сиділа. Довго? Довго. В квартирі подружжя Катерини та Олександра. Вибиті вікна та шибки. Жінка каже, після першого вибуху пішла до комори. Це і врятувало їй життя. Другий раз бахнуло, я тільки дійшла до кладовки, сіла і все, у мене там вспишка, ну щось горить, я вже чутно, що вибило шибки, вікна, все повибивало. Коли якраз не впало, там де я лежала, туди і впали вікна. Ну прийшов, ну і все, потім ще там щось гепало, ми посиділи, ну а далі вже почали забивати. Скочив, ну, побіжав в коридор. Прямо сюди. Да, я потім смотрю, і воно ж там на фоні, виходить, вибитого всього окон, і тут, ну видно, як якраз добре видно, як що горить. Да, як фейерверк і так далі. То есть, ну, как бы оно все так доля секунды, все быстро, что цель, и не понял, ну, вообще, то есть, как даже трусило дом, не трусило. По обласному центру окупанти поцілили ракетами типу Х-22, Х-32, Х-101, а також протикорабельною ракетою «Циркон», зазначив Юрій Малашко. Наразі відомо про 7 загиблих, ще 13 людей дістали травм. Пошкоджено 20 багатоповерхівок, один медичний та два навчальні заклади. В них повилітали вікна. Людей, у яких руйнувань зазнали будинки, будуть розташовувати в місцях компактного проживання, зазначив Малашко. Олена Лисенко, Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Владислав Каящук. Суспільне новини. Запоріжжя.